присягаюся виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присяга ніколи не за українськими народами. Настанає присяга до ми. 20-річний Артем серед 230 новобранців Нацгвардії, які присягнули на вірність Україні. Загальну військову підготовку хлопець проходив протягом місяця у навчальному центрі Нацгвардії у Дніпрі. Перша неділя була адаптивною, тобто нас привезли з дому сюди, і ми не розуміли, що коїться. Але з часом, десь неділька друга, наші мізки почали звикати до цього. Також було дуже багато фізичних вправ, стройова підготовка, яка й допомогла нам з гідністю пройти військову присягу. Пліч-о-пліч з Артемом служитиме і новобранець Олександр. Він родом з Вінниччини. Хлопець розповідає, рівняється на батька і брата, які свого часу також служили у війську. Тато говорив, що дуже хорошо, щоб я хотів, щоб я пішов в армію, щоб став настоящим чоловіком, як говориться. Мама переживала, звісно, за все. Вони, ну, жінки, вони такі чутливі до цього всього. Дівчина, то, звісно, і плакала. Ну, я не хотіла, щоб я війшов на цілий рік. Але говорила, що буде чекати. Фізичні навантаження, правильне харчування та чіткий розклад дня. За місяць підготовки це стало нормою для військовослужбовців. Командир навчальної роти розповідає, новобранці навчилися стріляти, стали більш організованими та уважними. Перший етап навчання у нас була загальна військова підготовка. Основну увагу ми звернули на фізичній підготовці, вогневій підготовці і стрільовій підготовці для того, щоб військовослужбовців підготовити до присяги. Другий етап – це вже за призначенням. Які в підрозділ вони будуть розподілятись, у таку підготовку вони будуть проходити на протязі 3 тижнів. Після курсу молодого бійця військовослужбовці будуть нести службу в патрульних батальйонах та підрозділі оперативного призначення. Військовослужбовці нашої військової частини будуть залучатися до несення служби з охорони громадського порядку в місті Дніпро. І хочу наголосити, що особовий склад строкової служби вони не залучаються до виконання завдань в операції Об'єднаних сил. Строк служби – 1,5 роки, але через 4 місяці за бажанням військові зможуть підписати контракт і пов'язати своє життя з армією на 3 роки. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».